204-205-48-45. Та отримай свою порцію музичної насолоди. 100 квитків на LP чекають на тебе на Радіо Енерджі. Частину квитків вже розіграли, вже просто зараз набирай номер 100. Змінно 044-205-48-45 та стань щасливим володарем двох квиточків на сольний концерт легендарної співачки LP, який відбудеться 12 грудня в столичному палаці спорту. 044-205-48-45. У мене є вже дзвіночок. Алло. Алло. Привіт, як тебе звати? Віка. Віка, я тебе вітаю з такі оплески для тебе. Ти отримуєш два квиточки. Тут дзвонилася. Скажи мені, будь ласка, з ким підеш? Не знаю, ще.